Бажання народити дитину для Любові Деркач, жительки села Ужинеччина Млинівщини, стало справжнім випробуванням. В неї з чоловіком одна група крові, але різні резус-фактори. Тому жінку щодо вагітності попередили ускладнень не уникнути. Більше того, лікарі твердять, що лише у 10% таких випадків пологи проходять вдало. Та жінка попри все вирішила народжувати. Останні 2 місяці, розповідає Любов, були дуже важкими, а самі пологи настільки болісними, що жінка навіть втрачала свідомість. Це було настільки велике бажання жити, що я так почала в умі просити матінку Господню, щоб послала мені сили, щоб я зуміла розродитися. Як побачила цей образ, я хотіла ринутися. Я вже забула, що в мене все болить. Я ринулася до матінкою Господню на зустріч, і в той момент образ Божої Матері зник. Але тут закричали мені сестри: дивіться, вона ж родить. І я родила буквально за декілька хвилин. Нині її сину Тарасу 21 рік. Історію, що супроводжувала його народження, Любов Деркач до останнього часу особливо не афішувала. Лише нині жінка вирішила розповісти про сімейне чудо. А крім цього, ще й передала 2 ікони Млинівському жіночому монастирю, який розташований на місці колишнього пологового будинку. Такий подарунок, каже настоятелька монастиря, стане не лише окрасою храму, а й символом вдалих пологів для усіх жінок. Вона задумала подарувати монастирю цю ікону, яка рахується помічниця в родах. Я глибоко вірю, що таке чудо, яке сталося тут, воно надзвичайно западе в серце кожній жінці, яка носить під грудьми дитинку. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».